Народні депутати хочуть заборонити вільний продаж сім-карток. Відповідний законопроект уже у парламенті. Його автори – депутати з фракції «Слуга народу». Документ передбачає купівлю сім-карт із обов'язковим укладанням договору з оператором. Якщо законопроект ухвалять, він набуде чинності з січня наступного року. Ініціатори посилаються на схожий досвід інших країн. Така норма діє у Росії, Польщі, Німеччині, Бразилії, Південній Кореї.